Отже, от, власне, ми нарешті доходимо до кульмінації апофеозу нашого апогею. Зараз доведемо результат, який одержав назву основної теореми арифметики. Не просто так, а основна теорема. Найголовніше, що в нас взагалі є. Я сподіваюся, що в школі вам щось розповідали. В школі не розказували, нам усе ще. Ні, нічого не розказували. Ти розумієш, що твої вчителі математики, вони 4 поверхами вище, так? Так, ну добре. Я до 9 класу чогось гуманітарки, а в 7 класі. Ну, власне, основна теорема арифметики формулюється так, що у нас довільне натуральне число розкладається в добуток простих чисел, і цей розклад, він однозначний. Тобто, він унікальний. Але щоб дійти до його доведення, треба спочатку сформулювати малюсіньку лемму. Яка також належить Євкліду. Отже, нехай пе просте. І добуток двох натуральних чисел АБ ділиться на П. Ну тоді в нас або число А ділиться на П, або число Б ділиться на П. Очевидно. Доведено. Значить, ну знов таки, оригінальне довезення Євкліда, воно в мене тут зайняло трохи місця, але в нас є лемма безу, в нас є розширений алгоритм Євкліда, і з ним все стає суттєво простіше. Значить, нехай в нас АБ ділиться на П, а А, скажімо, на П не ділиться. Чисел А і П. Вони взаємно прості. Тобто у нас довільне натуральне число і просте число можуть бути або взаємно простими, або одне ділиться на інше. Інакше бути не може, бо інакше у П будуть якісь нетривіальні дільники, яких в нього немає. Тобто ми маємо, що в нас А і П взаємно прості. Тоді за лемою безу у нас існують такі натуральні, ну, цілі числа У і В. Що А помножити на У плюс П помножити на В дорівнює одиничці. Згодні? Ну, давайте домножимо ліву і праву частину на Б. І маємо, що АВ помножити на У, плюс П помножити на БВ, дорівнює В. Згодні. Але ж число АБ в нас поділяється на П. І число П помножити на щось, воно також поділяється на П. Сума двох чисел, які поділяються на П, поділяється на П. І відповідно звідси випливає, що B повинно ділитись на B. Ну, таким чином, якщо А ділиться на B, то тут нема чого доводити. Твердження вже очевидно. Так, якщо А не ділиться на B, то тоді обов'язково B ділиться на B. На? От. І от тепер, взявши на озброєння лемми Євкліда, можна формулювати основну теорему арифметики.
Довільно натуральне число n. Не одиниця. Може бути представлена у вигляді P1 в степені альфа-1, P2 в степені альфа-2, PT в степені альфа-T. Де ось ці числа P, вони прості. А альфа-і, якісь натуральні числа. Ну, там я користувався основною теоремою арифметики, як відомим вам фактом. Хто ж знав, що воно не так. Але тоді, якщо я не помиляюся, метод математичної індукції не для всіх був відомим фактом, що вводить мене в стан такого, знаєте, хорошого. Я не знав. Я теж не знав. Ти приховуй своє гуманітарне походження. Дивіться, основна теорема арифметики складається з двох частин, насправді. Частина перша – про те, що існує такий розсок. І частина друга – що він єдиний. І насправді друга частина – це найголовніше в цьому, бо перша частина зазвичай не становить якоїсь складності в довільній алгебричній структурі, не тільки в натуральних числах. Існування. Існування доводиться, ну, насправді просто, але це такий, ну, стандартний традиційний метод, який ви повинні опанувати. Отже, нехай твердження теореми невірне. Існують такі натуральні числа, які не мають такого представлення. Оберемо найменше з таких чисел. Тобто, нехай все невірне. І n0 – це таке найменше натуральне число, яке не розкладається в добуток простору. Тоді що можна сказати про число n0? Чи є воно просте? Воно не може бути простим, тому що просте число, очевидно, розкладається в такий спосіб. Т дорівнює одиниці, альфа дорівнює одиниці. Тобто n0 не може бути простим. Відповідно, маємо, що n0 складене. Знов таки, чому складене? Тому що ми запостулювали, що в нас число більше одиниці. Так? От. Відповідно, якщо воно складене, то воно має нетривіальні дільники. Тобто існує таке число А в інтервалі від 0 до n0 не включно. Що n0? А, ну навіть ось так треба. Існують такі А і Б, що n0 дорівнює А помножити на Б. Так? Але оскільки n0 – це найменше число, яке не розкладається в добуток простих, то числа а і b, які менші за n0, вони повинні розкладатися в добуток, добуток простих. Відповідно, а розкладається в добуток простих, b розкладається в добуток простих, і якщо ми їх помножимо, то одержимо розкладання в добуток простих для числа n0. Так. А чому у нас а і t особо більше єдиниць? Например, мы берем какое-то простое число, то мы берем... N0 складано. Нет, я вообще... Не, ну еще раз. Это визначення складаного числа. Число є складаним, коли воно має нетривіальні дільники. Тобто існують такі числа А і Б, які не дорівнюють ні одиниці, ні самому числу.
Так що число є допитком цих простих. Да. Цих двох чисел. Для простого числа це твердження не коректно. Я просто читаю по списку. А Аїта себе більше вірної дії. Ось тут? Да. Ну, не завжди насправді. Можна нулем, але тут простіше запостулювати, що воно тут існує. Просто у нас може змінятися кількість одяг. Так. Я ж не казав, що це усі прості числа, які тут є. Далі ми будемо користуватись розкладом, коли беремо усі прості числа і дозволяємо деяким людям в степені 0. Але для доведення теореми треба залишити лише наявні прості числа, які є у цьому розкладі. Так, з цим все зрозуміло. Тобто ми пропускаємо, що такі числа, які не розкладаються, існують, і показуємо, що вони все одно розкладаються. Ну, тому всі вони розкладаються, як би нам цього не хотіли. От, тепер доведемо єдиність такого розкладу. Ну, знову як доведемо. Від супротивного. Нехай є таке натуральне число n, якого є два різні розклади в добуток простих. Нехай є таке число m, і воно дорівнює p1 в степені альфа 1, p2 в степені альфа 2, pt в степені альфа t. А з іншого боку, воно дорівнює q1 в степені бета 1, q2 в степені бета 2, qk в степені бета k. dp і q в сукупності різні прості числа, степені підганяються там, як же вийшло. От. Тоді що можна сказати? Ну, n, очевидно, поділяється на p1, так? p1 – просте число. Згодні? Відповідно, я можу записати, що q1 в степені бета 1, qk в степені бета k, поділяється на це просте число p1. Згодні? Але зеленої Евкліда, якщо добуток декількох чисел поділяється на просте число p, то хоча б одне з цих чисел повинно ділитись на число p. Згодні? Відповідно, існує таке i, що qi в степені бета i поділяється на просте число p1. Не? Але ж QI це просте число. Воно може ділитись лише. Так. Оце це впливає, що все QI повинно дорівнювати P1. Бо QI просте число, QI у степені може ділитись лише на QI та його степені. І серед дільників цього числа лише одне просте число це QI. От. Отже, показали, що серед оцих Q-шок є P1. Добре, беремо P2. Повторюємо процедуру і показуємо, що серед усіх Q-шок є P2. Беремо P3, і так доходимо до PT і показуємо, що у Q є усі P1, P2, P3, PT. Так? Але, можливо, тут є якісь інші прості числа і різні степені. Добре. N ділиться на Q1. Відповідно, P1, P2, PT ділиться на Q1. Відповідно, це Q1 є серед чисел P. І Q2 є серед чисел P, і Q3 є серед чисел P. Тобто ми таким чином показуємо, що серед чисел Q є усі числа P1, PT, а серед чисел P є усі числа Q1, QK. Ну тому це повинні бути два однакових набори простих чисел. От. Ну а якщо у вас вже два однакові набори простих чисел, то рівність степені вона доводиться вже майже очевидно, так? Бо вони у вас ці числа різні за розміром. Якщо ви одну степень зменшуєте, а іншу збільшуєте, то воно, ну, в один бік завжди буде збільшуватись, в інший завжди зменшуватись. У добутку. От. Тобто тут головний поінт, він був саме в тому, щоб показати, що ці носії, тобто множини простих дільників, вони співпадають по обох розкладах. Да? Ми щойно довели один з фундаментальніших результатів арифметики. І алгебра, до речі. І теорія чисел. І тепер дивіться, чому нам важливо, що одиниця не просте число?
Тому що я можу от тут брати і дописувати одну одиницю. Довільність. Це була б єдина. Так. Тобто, якщо ми дозволяємо одиниці бути простим числом, то ми втрачаємо єдиність такого розкладу. Так? Ну, можемо зафіксувати це собі, так? Насправді ми можемо домовитися як завгодно, чим є одиниця, чи простим, чи складеним, чи третьою формою. От. Але якщо дозволити одиниці бути простим, то ми втрачаємо єдиність такого розкладу, а це дуже незручно. Це капець як незручно, як ми далі подивимося. От. По-друге, ну, насправді у вас повинно виникнути питання, ну що, ну очевидно, що натуральні числа розкладаються в добуток простих. Ми на минулій півпарі довели, що у кожного натурального числа є простий дільник. Ну, відповідно, беремо n, ділимо на цей простий дільник, одержимо якесь інше натуральне число, в якого також є простий дільник, і так доти, доки не дійдемо до просто добутку простих. Так, ну, можливо, станемо повторами. Чому це важливо? Так от, важливо це тому, що існування розкладу зазвичай довести не важко, а важко довести єдиність. І не завжди такі розклади є дійсно єдиними. І це показав, ну так, дуже наочно Девід Гільберт ще через декілька сот років після того, як це все було. Це так званий приклад Гільберта. Розглянемо не усі натуральні числа, а лише натуральні числа виду 4k плюс 1. Замкнене відносно множення. Це дуже зручно. От. При кадрі рівня нулю одиниця також входить в цю множину, тому воно ще групу утворює для тих, хто слухає абстрактну алгебру. Так? От. Відповідно, можна в цій множині ввести аналог простого числа. Так? Тобто просте число – це буде число, яке не представляється у вигляді добутку інших чисел такого виду. От, скажімо, 5 буде просте число. 9 буде просте число, тому що 9 це 3 на 3, але і 3, і 3 не є числом ось такого виду. Так? А от 25 вже не просте, бо це буде 5 на 5, і воно розкладається. Добуток чисел такого виду. Так? Так от, зовсім не важко показати, що в цій множині кожне число розкладається на добуток простих. От рівнесенько такими самими міркуваннями, так? Але єдиність ви не доведете, тому що такі розклади не будуть єдиними. І от, якщо я не помиляюсь, якщо взяти число 441, то з одного боку це буде 21 в квадраті, а з іншого боку це буде 9 помножити на 49, і це два різні розклади в цій системі чисел, для числа 441. Чому так вийшло? Чому в натуральних числах воно працює, а от в підмноженні натуральних чисел не працює? Тому що насправді існування такого розкладу випливає з властивості множення. Якщо ви множите, ну і відповідне відношення подільності, яке можна ввести
в будь-якій структурі, де у вас є множення. І ви навіть це будете на абстрактній алгебрі робити. От у вас там будуть такі аналоги відношення подібності. От. Але щоб довести єдиність, нам треба використовувати властивості додавання часу. Де у мене в цьому доведенні використовуються властивості додавання? Бачите? Оце стертий напис з лемою безу. Лемі безу є додавання. Власне, лема Евкліда, яку ми використовували там, вона ґрунтується на лемі безу. Ну, можна довести без лема безу, але там все одно буде використовуватись якесь додавання чисел. От. Виявляється, що от саме в натуральних числах ці операції працюють таким чином, що ось такий розклад буде єдиним. А в багатьох інших алгебричних структурах – ні. І там немає аналогів поняття простого числа. І відповідно, там багато алгоритмів, які на натуральних числах працюють, перестають працювати. Криптографи цим нагло користуються. Бо якщо у вас є просте число, то його можна спростити певним чином. Все можна спростити певним чином. А якщо нема, то не можна. Так, давайте. Що нам дає основна теорема арифметики? Дуже багато чого. Я, мабуть, ще наступну лекцію буду розповідати, що вона нам дає на практиці. А поки що, ну такі очевидні речі. Нехай число d є дільником числа n. Яку форму має число d? Точно такою, но там степень, сума степеней должна быть тогда. Не сума. Кожна степінь не повинна перевищувати. Ну, якщо d є дільником числа n, то d може ділитися лише на цей набір простих множників. Так? Відповідно, d буде мати форму p1 в степені бета 1, p2 в степені бета 2, pt в степені бета t. Де всі числа бета лежать в цьому діапазоні. І таким чином ми маємо, що ефективний опис усіх дільників числа n. Якщо ви знаєте його розклад на простих множинах. По-друге, нехай у вас A це буде P1 в степені альфа 1, P2 в степені альфа 2, Pt в степені альфа t, де ось тут я дозволяю числам альфа бути рівним нулю. А B це буде P1 в степені бета 1, P2 в степені бета 2, Pt в степені бета t, де число b також буде дорівнювати нулю. Ну чому я дозволяю рівність нулю? Ну щоб взяти однакову базу простих множників. Так? Якщо, скажімо, а ділиться на двійку, а b не ділиться, то тут буде 2 в степені, а тут буде 2 в степені нулю. Взяли. Добре. Як знайти найбільше спільний дільник цих двох чисел? Взяти мінімальні зі степені альфа і бета. Так? Тобто це буде доводок. І від 1 до t число p і в степені мінімальних чисел альфа і бета і. Так. Дякую. Як знайти найменше спільне кратне? Взяти максимум з цього все. Тобто задача пошуку найбільшого спільного дільника, найменшого спільного кратного, якщо ви знаєте розклад чисел на прості множники, вони спрощуються, бо воно робиться просто. І зробили. На? О.
Оці властивості, які ми описували для нот, для ног, вибачте, НСД, НСК, Москва всередині заговорив. От, всякі властивості простих і складених чисел, вони тепер доводяться суттєво простіше. От. Ну, скажімо, о, здається, ми таке не виписували, але воно буде справедливо. Так? Тобто, якщо А поділяється на Б, якщо А поділяється на С, і при цьому Б і С взаємно прості, то звідси випливає, що А поділяється на Б помножене на С. Ну, до основної теореми арифметики це, ну, така важка задачка була. От. З лемною базову знову таки з розширеними алгоритмами Евкліда десь там щось там всередину. А зараз очевидно, якщо B і C взаємно прості, вони не мають спільних простих множників, так? Відповідно, якщо А поділяється на B, то B це дільник такого виду на одні підмножені простих множників, а C це буде дільник такого виду на інші множені простих множників. А оскільки А буде добутком цих двох систем множників, то воно буде поділятися одночасно і на B, і на сильний добут. От. Дуже, дуже багато якихось властивостей можна доводити просто от розкладаючи число на прості множники і користуючись тим, що такий розклад буде єдиний. Якби він був не єдиний, я б навіть такого не міг написати. Бо в одному розкладі тут буде одні альфа, а в іншому інші. І обчислюю як завгодно. От. На? От. Ну, тоді, мабуть, на сьогодні все.